Поліція розпочала два кримінальних провадження за фактом пошкодження пам'ятника жертвам Голокосту. У Миколаєві відбувся благодійний матч між командами «Легенда» і «Миколаїв Стар». Добрий день, в ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. Поліція розпочала два кримінальних провадження за фактом пошкодження пам'ятника жертвам Голокосту у Доманівському районі Миколаївщини. Вчора у неділю 15 вересня до поліції Доманівського району Миколаївської області надійшло повідомлення від місцевих мешканців про пошкодження пам'ятного знаку жертвам Голокосту у селі Богданівка. Слідчим розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 297 Кримінального кодексу України. Це осквернення або руйнування братської могили чи могили невідомого солдата, пам'ятника, спорудженого в пам'ять тих, хто боровся проти нацизму в роки Другої світової війни. Передбачає покарання в вигляді обмеження волі на строк від 3 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Окрім того, розпочато провадження за частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України. Це порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками, що карається штрафом від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. На вулиці Троїцькій в Інгульському районі Миколаєва сталася аварія. Загинув пішохід. Водій автомобілю «Део» здійснив наїзд на невстановленого чоловіка, який перетинав проїзну частину. Від удару пішохода відкинуло вбік під колеса мікроавтобусу «Нісан». Від отриманих ушкоджень чоловік загинув на місці події. Подія кваліфіковано за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі осіб. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Нагадаємо, аварія сталася 15 вересня о 20:00 на вулиці Троїцькій. Танці, медалі та жирафи. У Миколаївському зоопарку відкрився комплекс вольєрів «Українське сафарі». Містянам перше показали жирафів Нуру та Логана, які прибули з Чехії. Біля Миколаївського зоопарку черги. За квитками у кілька рядів стоять люди. У самому ж звіринці лунає музика. Відкриття комплексу «Українське сафарі» розпочали з нагородження тих, хто долучився до реалізації проєкту. Пам'ятний знак отримав і Михайло Жендубаєв. Він керував будівництвом вольєрів. Дуже тяжко, тому що норм для утримання жирафів як таких немає. Тому у інженерного колективу було дуже багато запитань, було дуже багато імпровізацій, але все вийшло. Після нагородження містян запросили подивитись на перших мешканців комплексу «Українське сафарі» – жирафів. Аби побачити тварин, люди стоять у чергах. Біля вольєру в очікуванні Інна Буніч. Каже, на черги не зважає. Це завжди так. Це природньо, коли на щось нове вже черга створюється. Так що все чудово, чекаємо на жирафів. Крізь скло видно двох жирафів Ротшильда, розділених стінкою. Ближче до людей – Нуру, подаль – Логан. Тварини поки на карантині, але вже через місяць зустрінуться один з одним. З іншого боку скла на цю зустріч чекає Анастасія Ісаєва. Я думаю, що вони подружаться, будуть привикати до друга і швидко дуже подружаться. Більш за все мені подобається сам жираф. Він дуже красивий, я його дуже ждала. Відкриття комплексу «Українське сафарі» приурочили до дня народження зоопарку. Миколаївському зоопарку 118 років. Завжди день народження зоопарку ми відзначаємо з днем народження міста. Місту 230, нам 118, через 2 роки нам 120 років. Це буде дуже великий праздник, це буде міжнародна конференція. Сьогодні ми відкривали вольєри, зимні, зимові та літні вольєри для жирафів. Більш 5 років йшла робота для того, щоб сьогодні для горожан, для містян ми показали ці тварини.
За словами директора Миколаївського зоопарку Володимира Топчого, наступними у звіринці очікують слонів, які мають прибути до кінця цього року. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Десять голів та незабитий пенальті. На Миколаївському центральному стадіоні відбувся благодійний матч між командами «Легенда» і «Миколаїв Старт», під час якого відбувся збір грошей на реабілітацію заслуженого тренера України з боксу Сергія Корчинського. Другий рік поспіль у Миколаєві організували виставковий матч, у якому команді відомих спортсменів протистояли посадовці, бізнесмени та журналісти. Нулі на табло трималися 5 хвилин, після чого команда «Легенда» відкрила рахунок. Колишній футболіст, а нині директор центрального стадіону Володимир Косе, виконав навіс з флангу, який точним ударом головою завершив директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Атлант» Іван Кулін. До кінця тайму глядачі побачили ще 4 забиті м'ячі. У спортсменів протягом 3 хвилин ще двічі відзначилися Володимир Косе, який реалізував вихід сам на сам з голкіпером суперників, та Іван Кулін, котрий знову ударом головою перекинув директора судоремонтної компанії USK Service Сергія Бурковця. У складі «Миколаїв Старс» відзначилися хірург Дмитро Бачинський та колишній заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Євген Шевченко. На 3-й хвилині другого тайму майстер спорту з легкої атлетики Юрій Грицак зробив рахунок 4-2. На 54-й хвилині рахунок знову було скорочено. Євген Шевченко одним рухом стопи обіграв опонента і пробив у кут воріт. На 62-й хвилині стався автогол. Після кутового м'яч влучив у Юрія Грицака і опинився у воротах 4-4. На 65-й хвилині кікбоксер Сергій Захарчук знову вивів вперед команду «Легенда». За 8 хвилин після прострілу Сергія Захарчука м'яч у порожні ворота відправив Володимир Косе, який оформив дубль. Рахунок став 6-4. Миколаїв Старс мали шанс скоротити рахунок. Арбітр призначив пенальті у ворота команди спортсменів за порушення правил проти миколаївського міського голови та капітана суперників Олександра Сінкевича. 11-метровий пробував сам Олександр Сінкевич. З першої спроби мер не влучив у ворота. Але арбітр постановив перевиконати удар через те, що хтось із спортсменів почав рух у карний майданчик до удару. Друга спроба Олександра Сінкевича також виявилася неточною, тому рахунок більше не змінювався. 6-4 перемогла «Легенда». Відверто кажучи, що сьогодні, які ми винесли сьогодні результати, треба на вихідних все-таки приділяти час на те, щоб вчитися пробивати пенальті. Двічі я бив, двічі промахнувся. Це сором. Насправді, це був товариський матч, і треба сказати, ми минулого року виграли у команди відомих спортсменів, цього року програли. Тобто, загалом перемогла дружба. У нас була одна мрія реабілітуватися за минулий рік, коли ми програли, на жаль. Тому сьогодні такий був напружений матч, рахунок на табло. Я думаю, вболівальникам сподобалось, ми отримали задоволення. Дуже таких багато думок, щоб таких матчів було якомога більше, не тільки на День міста і благодійних. І є думки, є плани. Я думаю, що в подальшому ви будете бачити більше матчів, більше глядачів будемо збирати на трибунах. Взяти участь у матчі запрошували і одного з вихованців Сергія Корчинського. Ми хотіли, щоб на цьому полі ще з нами був Сергій Дерев'янченко, але він зараз уїхав в Сполучені Штати Америки, там розпочав підготовку до свого наступного бою з Геннадієм Головкіним. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 13 квітня 2019 року біля будинку на вулиці Театральній на Сергія Корчинського напав невідомий чоловік. У результаті бійки тренер впав. Лікарі діагностували закриту черепно-мозкову травму та важкий ступінь забиття мозку. Згодом правоохоронці встановили особу нападника. Їм був колишній кандидат у депутати Миколаївської міської та обласної рад Карен Саркісян. За оперативною інформацією поліцейських, зараз ця людина переховується від правосуддя у анексованому Криму. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 17:00.